У мікрорайоні Південне сьогодні вранці було однією водоймою більше, ніж зазвичай. Бо озерце, яке утворилося поблизу парку Ювілейний, чималих розмірів. Без гумових чобіт перейти дорогу між 28 та 30 будинками було неможливо. От зараз я не знаю, як пройти в Духнах, а як пройти, я не знаю. Трохи більше пощастило мешканцям мікрорайону Лазурний. Тут вода утворила річку вздовж проїжджої частини. До того ж, перехожі зазначають, що подібне тут вже не перший день. Провожаю ребенка в школу, очень часто здесь прохожу. И вот в течение недели здесь уже течет эта вода. Машины ездят и брызают. Причиною того, що питна вода струмком біжить вулицями міста, є порив водомережі. Причому не витримала нова труба, яку поклали 3 роки тому. Ліквідувати проблему комунальники обіцяють у найкоротший термін. Лопнула труба, где-то усадка, видать, дало. Значить, сейчас 160-я труба. Я думаю, что сегодня мы этот порыв устраним. Вчера делали, ну, с теми, труба со смещением. Вот у нас все по технологии делаем, значит, и муфты, и хомуты какие положено. Ну, вот пока не удается, выдавливают давлением. А поки міськводоканал попереджує про те, що приблизно протягом 2 тижнів мешканці мікрорайону Південний відчуватимуть нестабільну подачу води у зв'язку з плановими ремонтними роботами.